надзвичайна ситуація. Вам потрібно дістатися з однієї точки міста в іншу. Ви заходите в мобільний додаток та викликаєте таксі. Авто приїжджає, ви їдете туди, куди вам потрібно, гроші списуються з рахунку і всі задоволені. Але чи можете ви бути впевненими у перевізнику? За експертними оцінками, майже 98% ринку таксі знаходиться в тіні. Для споживача це означає, що лише 2 автівки зі 100 мають ліцензію. І лише в цих 2 автівках пасажир буде застрахованим. Ще це означає, що у решті 98 авто ніхто не слідкує за станом здоров'я таксиста і ніхто не регулює тривалість його робочого дня. Так відбувається тому, що більшість сервісів не зареєстровані офіційно або зареєстровані як інформаційні агенції чи консалтингові компанії. Вони є лише зв'язковими між водієм та замовником і не несуть відповідальності за можливі наслідки. Водії ж, з якими співпрацюють такі служби, в більшості не ліцензовані. Однак стати легальним таксистом в Україні насправді не так і просто. Перш за все потрібно отримати ліцензію. Ця процедура доволі складна і часто людям відмовляють із формальних причин. Крім того, бути легальним перевізником ще і невигідно, адже таксометр, ліцензія, техогляд, страховка пасажира, податки – це все додаткові витрати, які перевізники платити не дуже хочуть. Здавалось би, ситуація не дуже хороша. Проте саме вона сприяла розвитку таких онлайн-сервісів, як Uber, Uklon та Bolt, які зайшли на ринок без значних витрат. Відповідно, кількість поїздок збільшилась, а якість завдяки конкуренції зросла. Однак все ж відсутність регулювання позначається не тільки на пасажирах таксі, але й призводить до втрат держави. Наприклад, держбюджет щорічно недоотримує близько 4 мільярдів гривень. Це і безпосередні податки з доходу та ліцензій, і втрати держави від нелегального працевлаштування. Адже водії при доході у 20-30 тисяч гривень на місяць вважаються безробітними і тому можуть претендувати на субсидії. Очевидно, що галузь потребує реформи, адже держава фактично не здійснює заходів для регулювання ринку, і санкції за роботу без ліцензії не накладаються. Представники популярних серед українців додатків наполягають на тому, що контроль держави має бути мінімальним, а ліцензування потрібно взагалі скасувати. Натомість можна продавати водіям дозволи на певний період у вигляді токенів. У вартість такого токену вже мають входити всі податки і збори, і їх не потрібно буде платити окремо. Така реформа дійсно може допомогти вивести ринок з тіні. Однак закон потребує ретельного пропрацювання, аби не лише водії платили податки, а й пасажири почували себе у безпеці.